Святого неба, голубу безмежність, пшеничне море золотих степів, освячує державна незалежність, віднині прісно і вовік віків. Розпочинаємо урочистості з нагоди 24-ї річниці Незалежності України. Вітаючи з Днем Незалежності, ми добре розуміємо, що до справжньої незалежності нам ще треба долати довгий шлях. Сьогодні, звертаючись до вас з вітальним словом, я відчуваю, як постає, гартується справжня незалежність нашої держави. Гартується в тяжких муках, під вибухи ворожих снарядів і плач передчасно посивілих батьків. Я нині низько вклоняюсь в пам'яті українських хлопців, які стали воїнами світла і поклали життя за Україну, за нашу незалежність. Віталій Бахов, Михайло Ковальчук, Володимир Салівончик, Михайло Бикерський, Віталій Шафранський, Ігор Черняк, Олег Погончук. Ці імена назавжди увійдуть в літопис нової України, нескореної, незламної. Звертаючись словами вдячності до всіх тих, хто боронить наш спокій на передовій, до військових капеланів, лікарів, волонтерів, кожного свідомого українця, який долучився до допомоги учасникам АТО і чия допомога йде від чистого серця і свідомості. Дорогі земляки, незалежність держави, повага до людської гідності – це вільна від ворога земля, це успішна економіка, це чесна влада і здорова нація. Все це ми щойно виборюємо. Виборюємо самі, бо ситий і байдужий світ не прийде за нас воювати. Світ поважає сильних. Ми є сильні духом, настільки сильні, що ми викинемо за межі України москальське сміття, бо, як говорив Степан Бандера, з москалями немає спільної мови. Відбудуємо наші міста і тоді святкуватимемо справжній день незалежності, справжній день перемоги, справжній день українського війська. А зараз День Незалежності закликає нас до жертовної праці для України, бо хто як не ми? Я бажаю цей день своїй державі, своєму народові миру, і нехай будуть вислухані Богом всі ті численні молитви, які штурмують небо вже більше року. Бажаю, щоб всі сім'ї дочекалися живими і здоровими своїх героїв, і щоб наша Україна відродила свою княжу і козацьку славу на віки віків. Нехай збудуться пророчі слова митрополита Андрея Шептицького. Україна увільниться зі свого упадку та стане державою могутньою, з'єднаною, величавою, яка буде дорівнювати іншим високорозвинутим державам. Мир, добробут, щастя, висока культура, взаємна любов і згода будуть панувати в ній. Все буде так, як я кажу. Слава героям, що творять незалежну Україну! Слава Україні! Дорогі золочияни, від імені Золочівської районної ради, від мене особисто, прийміть найкраще вітання з нагоди Великого свята українського народу, Дня проголошення незалежності України. Сьогодні Україна переживає складні та важкі часи, часи боротьби та випробувань. Сьогодні ми платимо дуже велику ціну. Ціну наших найкращих героїв, героїв Небесної Сотні, героїв тих найкращих наших хлопців, які зараз воюють на сході України і віддають своє життя у російсько-українській війні. Всі ці події, революція гідності, війна на сході України об'єднала нас. І саме в єдності наша сила. Сьогодні наше основне завдання – це наповнення нашої української держави українським змістом. У всіх сферах її життя – політичному, економічній, соціальній, культурній, духовній. І саме тоді ми здобудемо перемогу, побудуємо могутню українську європейську державу. І саме тоді ми станемо справжніми господарями на своїй Богом даній землі. Зичу всім вам міцного здоров'я, добробуту, достатку, натхнення та наснаги. І найголовніше сьогодні – мирного та сонячного неба над головою. Слава Україні! Також маю доручення голови Львівської обласної ради та нашого депутата від нашого округу Львівської обласної ради Теодора Дмитровича Кукурузи вручити грамоти. Хочу зачитати вам розпорядження голови Львівської обласної ради про відзначення грамотами Львівської обласної ради.
Відповідно до частини 7 статті 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розпорядження голови обласної ради від 12 січня 2011 року номер 18 програми Тумівської обласної ради за подвижницьку працю на небі християнської духовності, активну громадянську позицію та з нагоди 24-ї річниці Незалежності України відзначити грамотами Львівської обласної ради отця Василя Сагана, декана Української автокефальної православної церкви Золочівського району, настоятеля храму Святої Софії міста Золочева. Отця Василя немає, але отець Орест передасть грамоту. Також відзначити грамотою отця Михайла Сокмановського, декана Української греко-католицької церкви Золочівського району, настоятеля храму Блаженного Миколая Чернецького міста Золочева. І прошу сюди. Декан Української православної церкви, церкви Київського патріархату Золочівського району, настоятеля храму Вознесіння Господнього міста Золочева. І прошу сюди також. Героям слава! Розпорядження голови Золочівської районної державної адміністрації Львівської області від 19 серпня 2015 року номер 279. Нагородити грамотами Золочівської районної державної адміністрації та Золочівської районної ради за вірність українському народові, гідне виконання військового обов'язку та з нагоди 24-ї річниці Незалежності України Корсака Богдана Богдановича, командира 2-го взводу, 2-ї роти, евакуаційного батальйону військової частини «Польова пошта» В-3948 «Старшину». Запрошуємо Богдана Богдановича на сцену. Маліновського Андрія Мироновича, начальника штабу батальйону матеріального забезпечення військової частини «Польова пошта» В-3948 майора. Петришина Василя Юліановича, старшого інструктора з водіння БТР 4-го навчального батальйону, прапорщика навчального центру Національної гвардії України. Ладом 5-го навчального батальйону, капітана навчального центру Національної гвардії України. Савчука Олега Івановича, командира 2-го взводу 1-ї роти евакуаційного батальйону військової частини «Польова пошта» В-3948, старшого прапорщика. Значну роль в організації матеріальної та моральної підтримки учасників АТО за активну громадянську позицію Варика Степана, начальника НПС Куровичі філії МНС «Дружба». Нагородити подякою. Старший інструктор з водіння БТР 4-го навчального батальйону, прапорщик навчального центру Національної гвардії України за вірність українському народу, гідне виконання військового обов'язку та з нагоди 24-го річниці Незалежності України.
Рідна Україно, святих церков, тисячолітній дзвін, свята земля, як посмішка дитини, як синім небі журавлиний клин. Свою любов дала нам Божа Мати і правдою наповнила серця, щоб ми були і в горі, і на свята, з тобою, рідна земле, до кінця. О Боже, милостивий Боже, молитва наша злагоду вселя, народ наш скруту переможе.